Бажаю здоров'я, дорогі українці, українки. Сьогодні робочий день у трьох наших регіонах: Дніпровщина, Кропивницький, область, Черкащина. Всюди серед головних питань зміцнення РЕБ, засобів радіоелектронної боротьби, посилення нашої ППУ. Кілька важливих доручень щодо цього є сьогодні. Дніпро. Було дуже приємно відвідати ліцей «Синергія», подякував вчителям, поговорив з учнями, ученицями. Важливий настрій, настрій нашого майбутнього, нашої держави. Кропивницький провів безпекову нараду щодо ситуації в області. І зміст наради був такий, що зачіпає ситуацію і в інших областях та в критичних галузях нашої економіки. Доручив главі уряду України провести окрему нараду саме щодо Кіровоградської області по усіх питаннях. Це і забезпечення якісного і стабільності водопостачання, роботи шахт урановидобувних, захисту працівників. Доповідь за тиждень. Я вдячний усім в Кропивницькому та в області, хто забезпечує допомогу у будівництві фортифікацій у прифронтових областях, зокрема Запоріжжя. Обговорили економіку. Держава має підтримати відновлення українських виробництв. Черкаси взяв участь в регіональному засіданні Конгресу, Конгресу місцевих та регіональних влад. Головні питання, звичайно, про роботу і розвиток в регіоні. Були тут на засіданні перша віце-прем'єр-міністр та міністр аграрної політики. Брали участь в Конгресі представники обласного бізнесу. Це зараз один із топових пріоритетів нашої держави – дати максимум можливостей підприємцям працювати заради економічного зростання та створення робочих місць. Торік ми забезпечили основу для економічної стійкості України. Працює наш морський коридор. І вже експортовано більше 20 мільйонів тонн вантажів морем. Забезпечили захист енергетиці. І зиму цього року, опалювальний сезон, проходимо значно стабільніше, ніж було торік. Є домовленості із нашими партнерами щодо довготривалої підтримки України. Фінансові програми, які додають нашій державі впевненості. Минулий рік завершили із економічним зростанням більше 5%. І цей рік має зберігати динаміку. Потрібні прозорі, чисті, законні відносини між державними інституціями та бізнесом і роботу бізнесу у чистому, легальному полі, в білу та заради збереження та створення якнайбільшої кількості робочих місць. Стійкість нашої економіки, соціальна стійкість України – це елементи нашої державної стійкості у війні. Я вдячний усім, хто працює заради того, щоб Україна могла вистояти. Я вдячний кожному підприємцю, кожному розробнику, усім нашим людям, які створили Україні, зокрема, нову галузь. Галузь дронів і хто створює нову потужну українську РЕБ. Усім нашим айтівцям, які стали оборонцями, уряд підтримує цю роботу по максимуму. Я дякую усім, хто б'ється заради нашої держави і людей. І ще одне. Сьогодні зранку ми обговорили з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем посилення політики героїв, політики ветеранів. Кроки, які вирішать наявні проблеми у цій сфері та додадуть впевненість нашим людям. Кроки перезавантаження. І не тільки в цьому напрямку. При всій повазі до пані міністра, це питання виключно менеджменту. Україні потрібні сила, свіжа енергія і достатнє лідерство в кожній сфері. Ми повинні перемогти у цій війні і зробити цього року максимум, тобто навіть більше, ніж можливо. Україна переможе. Слава нашому народу. Слава Україні. Ну і дуже, дуже дякую тобі, Черкащина.